Вітаю на каналі «Щоденник історичних фактів». Сьогодні 3 березня і ми здійснимо подорож у часі та дослідимо деякі з найцікавіших подій, які відбулися цього дня в історії. Тож сядьте зручніше, розслабтеся та приєднуйтесь до нас, коли ми досліджуємо минуле та розкриваємо події, які сформували світ, яким ми його знаємо сьогодні. Ставимо лайки, підписуємося на канал та натискаємо на дзвоник, щоб не пропустити наступних подорожей у минуле. Давайте розпочнемо. Всесвітній день письменника – професійне свято, яке відзначається щорічно 3 березня. Свято було засновано Міжнародним пен-клубом, організацією, яка виступає за свободу слова та захист прав письменників у 1986 році. Пен-клуб був заснований у 1921 році групою письменників, зокрема Джоном Голсуорсі та Джозефом Конрадом, які були стурбовані зростаючою загрозою свободі слова та переслідуванням письменників у Європі після Першої світової війни. Перший міжнародний конгрес пен-клубу відбувся в Лондоні в 1923 році, і відтоді організація розширилася, охоплюючи понад 180 центрів у понад 100 країнах. Всесвітній день письменника був офіційно проголошений на 48-му конгресі Міжнародного пен-клубу в січні 1986 року. Метою Всесвітнього дня письменника є відзначення досягнень письменників і сприяння свободі слова та захисту прав письменників. У цей день організовуються різноманітні заходи на честь письменників, зокрема читання, підписання книжок, літературні фестивалі. 3 березня 1645 року Макл ван Лангрен, фламандський астроном, картограф та інженер, створив першу карту Місяця, відому як карта Місяця Лангрена. Карта була заснована на спостереженнях, зроблених за допомогою телескопа, і зображала особливості Місяця, включаючи кратери та гори. Карта Лангрена мала великий вплив і використовувалася астрономами протягом кількох наступних століть, допомагаючи покращити наше розуміння Місяця та його поверхні. Робота Лангрена була однією з перших спроб створити карту Місяця та заклала основу для майбутніх досліджень. 3 березня 1866 року в Києві була відкрита перша публічна бібліотека. Її було створено з ініціативи видатного українського історика Миколи Костомарова та групи видатних діячів культури України. Бібліотека, яка спочатку складалася з понад 6 тисяч томів, мала на меті забезпечити вільний доступ до літератури та сприяти грамотності серед населення. З роками фонд бібліотеки значно збільшився, і вона стала однією з найбільших бібліотек України. У радянський період бібліотека отримала назву «Державна бібліотека України», а в 2006 році офіційно отримала назву «Національна парламентська бібліотека України». Сьогодні бібліотека є великою культурною установою та сховищем української літератури, фонд якої нараховує понад 15 мільйонів одиниць зберігання, серед яких книги, рукописи та інші архівні матеріали. Він також слугує дослідницьким центром, надаючи доступ до різноманітних академічних ресурсів для вчених і студентів. 3 березня 1875 році на ковзанці «Вікторія» в Монреалі, Канада, відбувся перший зафіксований організований хокейний матч у приміщенні. Гру організував Джеймс Крейтон, молодий канадець, який познайомився з грою в хокей під час навчання в Новій Шотландії. Дві команди, що складалися з 9 гравців, використовували дерев'яну шайбу та дерев'яні ключки. Гра закінчилася з рахунком 1-0 на користь команди, яка згодом стане відомою як Montreal Canadiens. Ця історична гра вважається народженням сучасного хокею та заклала основу для розвитку цього виду спорту в Канаді та в усьому світі. Гра мала величезний успіх, і незабаром у Монреалі та інших частинах Канади почали формуватися хокейні клуби. На початку 1900-х років хокей став національним зимовим видом спорту Канади, і донині він залишається важливою частиною канадської культури. Народження нації. Американська німа епічна драма випущена 3 березня 1915 року режисера та співпродюсера Девід Ворк Гріфіт. Фільм знятий за мотивами роману та п'єси «Клановий» Томаса Діксона-молодшого і розповідає про громадянську війну в США та її наслідки.
Він примітний своїм зображенням афроамериканців, які показані в негативному світлі, нерозумні та сексуально агресивні щодо білих жінок. Незважаючи на суперечливу тему, «Народження нації» мав величезний комерційний успіх, зібравши 10 мільйонів доларів у прокаті та став найкасовішим фільмом свого часу. Однак расистське зображення афроамериканців у фільмі призвело до масових протестів і бойкотів. Незважаючи на суперечки, «Народження нації» досі вважається важливою віхою в історії кінематографа та шедевром кіномистецтва завдяки своїм технічним досягненням. Однак негативне зображення афроамериканців змусило багатьох критикувати фільм і поставити під сумнів його місце в історії кіно. У червні 1941 року під час Другої світової війни був підірван перший агрегат Дніпровської гідроелектростанції ГЕС, щоб не допустити його захоплення німецькими військами. Після закінчення війни почалося відновлення заводу, і 3 березня 1947 року перший агрегат був знову введений в дію. Дніпрогес – найбільша гідроелектростанція в Україні та одна з найбільших в Європі. Її будівництво було розпочато в 1927 році і завершено в 1932 році. Станція розташована на Дніпрі в місті Запоріжжя і забезпечує електроенергією значну частину України. Відновлення Дніпрогес стало важливим кроком у післявоєнній відбудові країни та її економіки. Реконструкція Дніпрогес тривала багато років, добудовували нові та модернізували діючі частини. Сьогодні Дніпрогес має загальну встановлену потужність понад 6 тисяч мегаватт і виробляє значну частину електроенергії в Україні. Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього. На все добре! Бережіть себе! Мирного усім неба!